8 ранку вулицю Руську перекрили від технічного університету до центрального універмагу. Тут працюють 15 робітників фірми-підрядника, три вантажівки, трактор і фрезерувальна машина, розповів начальник відділу технагляду міськради Олег Вітик. Сьогодні буде проводитися фрезерування і влаштування верхнього шару дорожнього одягу вузької частини Руської. Це від Адідасу до перехрестя Гоголя Богдана Хмельницького. Рух громадського транспорту буде проходити по Острозького, Пирогова, Гоголя, Богдана Хмельницького, правий поворот на політехнічний шляхопровід, як ми його називаємо. І з зворотньої сторони можна буде їхати по Качали, Коперніка і поворот або направо на ЖД вокзал, або на ліву сторону до комендатури. Олег Вітик каже, рішення проводити тут зараз ремонт прийняв виконавчий комітет міськради. Вузька частина Руської – це специфічна дорога. Розминутися і об'їхати немає куди. Її потрібно робити або вночі, або в вихідні дні. Вночі трошки складновато, тому що потрібно певне освітлення, прожектора, але теж можна робити. Але для того, щоб не мучити людей вночі, можна використати вихідні дні. Зараз транспорту мало, тим більше, самі знаєте, яка ситуація. Не так люди багато ходять і власних автомобілів не так багато. У зв'язку з ремонтом до неділі зміниться рух громадського транспорту. Про це йдеться на сайті Тернопільської міськради. Не курсуватимуть тролейбуси за маршрутом номер 2. П'ятий маршрут сполучатиме масиви БАМ та Східний. Тролейбуси не заїжджатимуть у центр міста та на Дружбу, а саме від вулиці Текстильної через Київську на вулицю Лесі Українки. У зворотньому напрямку від проспекту Степана Бандери на БАМ. Громадський транспорт, який курсує з Дружби на Східний, заїжджатиме на вулицю Князя Острозького, Пирогова, Гоголя. У зворотньому напрямку через вулицю Соломії Крошельницької. Цією вулицею курсуватиме і тролейбус на маршруті номер 9. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.